Вони готові боронити Україну, а захиститися самим практично нічим. Мобілізовані військовослужбовці вимагають, щоб їх почули у профільному міністерстві та Верховній Раді. Просять не розкішних умов на полігоні чи вишуканих страв, а розвантажувальних систем і бронежилетів. А ще розуміння з боку високопоставлених командувачів. Про це за першої нагоди солдати розповіли нашій Анні Махно. Ці військовослужбовці перебувають на Рівненському полігоні 47 днів. Тут бригада готується захищати Україну від ворога. Умови, звісно, не домашні, усе за військовим уставом. Пристосовуються. Мати собі збивали самі, гвозді були за свій кошт. Чекали дуже довго. Спали на землі, матраси на соломі. Чого не вистачає, намагаються знайти власними силами. Елементарний чай, там попити ще щось. Те все привезено нами. Нам ніхто того не давав. О, рукомийники, які ми робили в себе на роботі. Генерали приїхали, їх не бачили. І вони їх не привезли. Це ми їх поробили. Ми в себе я робив. Да. Бронежилети, підвезіть. 54 чоловіка поїхали без бронежилетів. Оцю пору. Не 54, а 3 тисячі поїхали без бронежилетів. Всього їх є 350. Я кажу за... Лише на ентузіазмі, кажуть солдати, нападника не перемогли. Нам не дали бронежилетів, розрузочних жилетів. Ну, мені він особисто не потрібен. Потрібні тим хлопцям, що поїхали. Вони вже там і вони чекають, але ніхто не знає, що вони дочекаються їх. Я скаржуся на те, що нам дали автомати і нам не дали їх пристріляти. Ми вистріляли за 45, я тут 46-й день, ми вистріляли по 20 патронів. Вистрілявши 20 патронів, який же ж я солдат? Я ніхто. Я проти обучених головорізів тих, я ніхто. Як нашим воякам на сході на власні очі бачили активісти Роман та Олексій. Кажуть, з іншими небайдужими намагаються дати армії те, чим мала б забезпечити держава. Щоденно, день і ніч, кожного дня збирали кошти, купляли запчастини, ремонтували техніку, купували спальні мішки, каремати. Згодом бронежилети. Яка основна задача наших військових на сході? Захистити самих себе. Уявляєте, який це бред? Цього листа нам передали солдати, коли ми поверталися із полігону. У ньому звертаються до виконуючого обов'язки міністра оборони та Верховної Ради України. Зокрема, пишуть, що не хочуть зберігати їхні інтереси та бізнес ціною власного життя. Вимагають забезпечити засобами захисту військовослужбовців, котрих відправляють на схід. Звернення передаємо заступникові командувача оперативного командування «Північ». Збройні сили лежали на животі, зараз вони піднімаються з колін і вже з одного коліна встали. Це дозволило нам створити потужне групування військ, яке за сьогодні стримує зовнішню агресію. Але проблеми забезпечення, вони залишаються. Проблеми солдати розуміють та хочуть бути впевненими, коли захищають державу, вона також про них дбатиме. Просто хай вони нас почують і виконують зобов'язання. З Рівненщини Анна Махно, Богдан Рябонець, огляд дня, телеканал ЗІК.